Я вчора бачив наркомана, він йшов по вулиці кудись. Сьогодні я таке побачив, його вони кудись вели. Чутно крались під парканом, а біля восьмої зайшли. Підвал самотні наркомани, підлітки серед них були. А рівно вісім двері впали, по одному наверх вели. Мовчали, погляди ховали, наркотики у них знайшли. Це вони наркомани. Колодіє душа у широких кишенях, скована наша. Вони тата і маму слухати не хотять, бо таємних підвалах з проститутками сплять. Вони на все підуть заради того, щоби піняти кайф. Повірять сволочі зарази в один єдиний нам корай. І весь бур'ян повикорчуєм на тілі рідної землі. Ми наш новий світ збудуєм, збудуємо, а може ні. Це вони душа у широких кишенях, скована наша. Вони тата і маму слухати не хотять, по таємних підвалах з наркоманками сплять. Диви, бач, пішли. А хто ти такі? А то ж ти наркоман. Он диви, бач, з ними. А хто ти такі? А то ж ти проститутки. От гади, щоб вони визникали. Це вони наркомани. Холодіє душа у широких кишенях, скована наша. Тата і маму слухати не хочуть, по таємних підвалах з наркоманками сплять. Це вони наркомани. Холодіє душа у широких кишенях, скована наша. Вони тата і маму слухати не хотять, по таємних підвалах з проститутками сплять. Спасибі, дорогі друзі. Спасибі. Щиро вітаю. До побачення.